Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про вшанування пам'яті Тараса Шевченка. В нашій студії поетеса, письменниця, перекладачка, співробітниця Українського центру Дніпровської політехніки Леся Степовичка. Леся Степовичка – поетеса, письменниця, перекладачка, співробітниця Українського центру Національного технічного університету «Дніпровська політехніка». Закінчила Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. Голова громадської організації «Дніпровський союз українок». Заслужена працівниця культури України. Авторка 18 книг. Упорядниця багатьох книг. Лауреатка міжнародних премій імені Григорія Сковороди, імені Івана Кошелівця та інших. Хобі – світові мандри, літературний туризм. Життєве кредо – роби, що мусиш, і хай буде, що буде. Леся, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, цьогоріч Україна святкує 150-річчя Дня пам'яті Лесі Українки. Також сьогодні День пам'яті Тараса Шевченка. Ви як поетеса, письменниця, перекладачка, також викладачка кафедри філології технічного вишу Дніпра, знаєте, як святкують у Дніпрі, які заходи проводять, як вшановують пам'ять Шевченка саме зараз? Дякую за запитання. Ну, знаєте, пані Тетяно, ніхто не знає всього, правда? Через те я можу розповісти тільки те, що я знаю, що робиться так, в моєму оточенні. Звісно. Я хочу сказати, що вчора буквально ми відзначали день народження Тараса Григоровича. Ну, було традиційне покладання квітів представниками влади. Цього року, до речі, це було дуже скромно і дуже швидко. В минулі роки якось так бувало, що дуже багато народу. Ну, нічого, прийшли, привітали, ще було священство українське. Ще були військові і були громадські організації. Спілка ветеранів прийшла, Дніпровський союз українок, товариство політв'язнів і репресованих. Тобто народ приходить. І цей пам'ятник ніколи не буває одиноким. Цей прекрасний пам'ятник молодому Шевченку, автором якого є народний художник України Володимир Небоженко. До речі, подібний пам'ятник, майже клон, є ще в Україні і при Луках. Авторства іншого художника. Ні, цього ж автора в Прилуках він зробив. Тільки у нас Кобзар тримає, молодий Шевченко тримає сувій паперу, якби з віршами. А там у Прилуках там палітра і фарби, і пензель. Тобто і постась художника, і постась поета. Ну, я хочу сказати, що нашому місту пощастило, тому що це неймовірно. У нас пам'ятник Шевченка був з кінця 50-х років на Монастирському острові. Здається, з 59-го він там встановлений. В той час, як, скажімо, таке патріотичне місто, як Львів, було таким під строгим наглядом Комітету держбезпеки, і там не було пам'ятника Шевченку. Уявляєте? Боялися спалахів якогось націоналізму. Оце парадокс такий. А Дніпро а потім, могло показуватися. А Дніпро, спокійніше місто було в цьому сенсі. Але в 2000-му, що цікаво, видно, якась виникла потреба ще оновлення того пам'ятника, тому що там такий грізний Кобзар, знаєте, так він стоїть, нависає, він гарний, все це чудовий пам'ятник. Очевидно, виникла потреба ще показати Тараса молодим. І знаєте, чому я думаю? Тому що у 1843 році, коли Тарас Григорович закінчив академію мистецтв, художеств, вона називала в Санкт-Петербурзі, і він вже розкріпачений, він вільний, викуплений з неволі, він самодостатня людина, вже слава про нього йде, більш про художника, як про поета, він же дуже марив Січчю Запорозькою. Він марив Січчю і хотів сюди приїхати. А наша, саме наша область, оця територія, вона і є Запорозька Січ, ви ж знаєте. Так, звісно, тут було більше семи січей. Да. Запорожжя – це в Запоріжжі
тільки острів Хортиця в самому місті. А що таке Запорожжя? Це за порогами. От біглі козаки, біглі кріпаки, тікали з усієї України. А де сховатися? Від поліції? Ну, я маю на увазі, це в 19 столітті. І вони усюди, на Дніпрі, оці пороги, камінні скелі, і там Дніпро непрохідний. Кораблі не проходять, човни не проходять, хто їх там шукатиме? І оце за тими порогами вони собі сікли із дерев такі огорожі, такі робили тини. І оце Січ, Засічка, Січ Запорозька. За порогами висікли собі оце місто, оцю республіку свою прекрасну, яка потім прославилася на весь світ своїм вольнолюбством, своєю конституцією Пилипа Орлика і так далі. І тому зрозуміло, що Тараса молодого вабила, тим більше він уже вільно побував в Санкт-Петербурзі, він розвинутий, він отримав вищу освіту, і його на цьому новому рівні, з цими новими знаннями, на контрасті десь, на ностальгії до батьківщини, його тягне, де він ніколи не бував, на Дніпрі, на оцих порогах. Розумієте, і він сюди приїздить, і кіньми там їхав, і каретами, і пішки йшов, і йшов навіть через наше місто. Ну тоді це не було ще наше місто. От там, де Воронцовський проспект, там такий старий дуб є. Там є місце, де Тарас відпочивав. Уявляєте, тобто це не було ще наше місто. І це був Катеринослав, і він навмисне не хотів іти вулицями через центр Катеринослава. А чому так? А казав, от землячки, оце ж взяти отак на честь тої другої, яка Січ розвалила, яка козаків посилала в висилки кругом, взяти іменем неї назвати. Чому ж не Січеслав, а Катеринослав? Тобто, якщо хочете знати, оце ім'я Січеслав, яке висить у повітрі, воно ж не просто якийсь хтось придумав. А це що означає? Чи слава Катерині, чи слава Січі? Катерина – це імперське, а Січ – це вільне і козацьке, розумієте? І так він це бачив, так йому боліло. І він же ж поїхав і в Нікополі, в Капулівку, і кругом він побував. От, і тому він тоді був молодий, і тому Володимир Небоженко, скульптор, вирішив молодого Шевченка тут поставити, такого, як він був у нашому краю. Тому це особлива втіха і особлива радість прийти до цього пам'ятника і вклонитися йому не лише в цей день, знаєте, не лише 9 і 10. Так, звісно, важливо кожного дня пам'ятати. Да. І я хочу сказати, що ще є в нашій державі, ще навіть у радянські часи при Союзі, в 60-х роках було засновано Міжнародне Шевченківське свято. Бачите, Шевченка, більшовики теж, вони монополізували його. Вони викинули з його творів там і християнство, і Бога, і всякі такі гострі моменти, і з купюрами друкували його книги, з купюрами, то мається на увазі, що викидали. І вони його, як і Лесю Українку, назвали таким палким соціал-демократом, і що він, мовляв, ледве не підтримав, щоб не його революцію, розумієте? І от коли він сюди приїхав, да, і от в 60-ті роки виникло це свято, це була чудова ідея. Кожна область щороку запрошувала до себе гостей, письменників з усієї України, ну, представників з різних областей і з усього світу, хто приїде. І це робиться не в березні, а в травні. 21 і 22 травня – це день перепоховання Тараса Шевченка, і це день, власне, його повернення в Україну. Тому що, як ми знаємо, після висилок, після 10 років Кос-Аралу, він не мав права жити в Україні. Ви уявляєте, яка жорстокість Російської імперії? Ви ж уже його покарали, вже 10 років йому ні писати, ні малювати. Солдати його туди загнали. І от він повернувся, вже й хворий, з підірваним здоров'ям. Та чому ж йому не жити в Україні? Боялися бунтів, боялися націоналізму, боялися Кирила Мефодіївського братства. І тому, значить, це свято. І от уявіть собі, у нас в місті це свято святкувалося в 2008 році. Я мала щастя тоді бути головою спілки письменників нашої, я 10 років керувала. І я мала щастя і клопіт, і відповідальність
це свято, власне, проводити. От тобто ви були головною організаторкою тоді цього свята? Не можна сказати, тут треба брати повище. Я була головною в смислі від письменників. А взагалі ж це свято державне, і воно йшло по лінії президента і обладміністрації. Тобто був такий наказ президента щороку, в якій області це проводиться, ну, список у спілці письменників лежить. І от 2008 року настала черга нашого міста. І з'їхалися сюди до нас письменники, були із Японії, були із Польщі, із Литви, і наші всі області були. І це було прекрасно, це було чудово. І до цього свята я на всі свята їздила до того в різні інші області. І мені казали: Лесю, а коли ж ми до вас приїдемо? Я кажу, от у 2008 році. Тобто графік, перелік був складено. Графік, перелік був, да, перелік був. Причому наш попередній голова, який був переді мною, він казав, він відмовився, щоб у нас проводилося, і сказав: ні-ні, ми не справимося, це ще до мене. Він сказав, це дуже великий клопіт, нема сил, нема кадрів, зараз уже влада не підтримує, то було за Радянського Союзу, зараз ми самі по собі, грошей ніяких немає, якось він боявся. А мені було соромно, як це я кругом їжу, ми кругом їздимо, а в нас що, нас нічого показати, там і козацька земля. І от ми добилися, нас ставили в цей список і приїжджають всі ці люди. Коли я була в інших областях, дарували, знаєте, отаку брошурку подарують, це поети Тернопілля, таку брошурку подарують, це поети Одещини, а це художники Одещини. І знаєте, таке воно, поки їдеш у поїзді додому, і загубляться ті брошурки. Я думаю, ні. Я зберу все під одним дахом і зроблю велику книжку, де будуть всі мистецтва, і поетична, і живопис, і скульптура, і географія, і література, все там буде, і театр. І музика, все, що в нас є про Шевченка, найвидатніше в нашій області. То ми вже переходимо до ось цього фоліанту Шевченкіана Придніпров'я. Так, так. Ви є упорядницею так, його, так? І однією її з авторів, так? Одна з авторів, так. А взагалі ця книга, ну зараз просто гортати її, це багато часу на це піде. Я ж кажу, що тут і... Що ж в ній зібрано? Тут головне, історія, розкажіть, будь ласка. Тут історія, тут краєзнавча Шевченкіана. Це значить твори краєзнавців, які досліджували тему Шевченко на Катеринославщині, тобто на наших теренах. Тут історіософська, історіософський розділ, і це був Світленко Сергій Іванович, декан історичного факультету. Він тут дає і Білокінь, здається, Анатолій Миколайович. А в краєзнавчому там Микола Чабан і нікопольські краєзнавці. Тобто я сюди запросила таких істориків, знавців, які можуть щось по сутні сказати. Ми тут розробили карту, як Шевченко мандрував від села Орлик з Полтавщини, з Сиречанського району, спускався водою, берегами до нас сюди і далі їхав на Капулівку. Тут є ця карта. І тут є театральна Шевченкіана, що в нас у театрах грається на тему Шевченка, музична Шевченкіана, це філармонія і консерваторія. Твори художників Григорія Чернети, Гуменюка, Феодосія, багатьох наших художників. Тут є марки з портретами Шевченка. І тут є, власне, вірші наших земляків, присвячені Тарасові Григоровичу. Тобто така енциклопедична книга. Так. І оце він такий молодий був, коли був у нас. І оце він такий, власне, стоїть у нас там. А ось почерком Тараса Шевченка ми бачимо заповіт. І ви знаєте, що з заповітом? Шевченка ж не там поховали. Ви в курсі про це? Ми пишемо в своїй книзі. Шевченко заповідав у заповіті: як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милі, що блани широкополі і Дніпро і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий. Тож реве ревучий. Ревучий. А хто такий? Що це за ревучий? Дніпро, да? Дніпро, звісно, Дніпро. Так. І дніпровські пороги, напевно. А воно напевно. Не Дніпро, пороги, правильно, маєте рацію. І земляки, сучасники Шевченка, слава Богу, що вони добилися, шанувальники, вони в царя добилися повернення цього праху, цієї труни. Вона їхала водою, їхала машинами, студенти несли на плечах Шевченка через всю Україну, в церквах зупинялись, відспівали, поки не донесли на цей високий пагорб в Каневі і не поховали. Такої високої могилі в світі немає. То ви вважаєте, що в Каневі...
Це не я вважаю. Це не те місце, не я вважаю. Це історики кажуть, і якраз тут пишуть у нас. І це є відомий факт. Просто широкі маси не знають цього, але треба, щоб знали. Оті пороги, що ото їх в 30-ті роки залили водами Дніпра, коли будували Запорозьку ГЕС. Села потопили, і оці пороги, вони пішли на дно. Вода піднялася. Отам були оці міцні пороги, за якими ховались козаки і зробили, збудували січ. Так один із них, самий сильний, самий могутній, це скеля така камінна, величезна, страшна, грізна. Він називався Ненаситець або Ревучий. Коли піднімався буран в природі, коли води здіймалися, то люди казали, що хрестилися по селах навколишніх і казали, це Ненаситець якусь жертву візьме. Завжди хтось там з рибаків гинув. Тобто Ненаситець, це ревучий. Його друга назва – Ревучий. І коли Шевченко мандрував нашою областю і зупинявся коло цього, навіть переночував у цьому селі в Микільському, переночував, може, в Молодиці в якоїсь, так, історія мовчить про це. Ви знаєте, і він був вражений красою і могутністю цього ревучого, і отут він хотів бути похований. Було видно, було чути, як реве ревучий. Але чи то люди тоді, сучасники, не знали про назви порогів? Може бути, ви розумієте, воно все там близько так було. І його поховали в Каневі, а мав би бути похований у нас. Ну, я хочу з вашого дозволу зачитати пару віршів наших земляків. Знаєте, от Шевченко, як говориться, Шевченка багато не буває. І я інколи думаю, як би так зробити. Ми кажемо, що він живий, ми читаємо його твори, милуємося його картинами, надихаємось його ідеями. Але от добре написала Наталка Нікуліна, землячка наша. Просто вирвала в мене слова, ну вже вони написані нею. Дивіться, як добре. «Шукаймо у собі Шевченка, хоч іскру праведності й віри. Він мусить бути там, в глибинах, інакше нас би не тримала. Оця земля, калини, матір, ми мусимо, ми конче мусимо знайти в собі його кровину, інакше з темряви не вийти. Усім життям, всім током крові народжуємо в собі Шевченка. Хоч іскру кожен, всі разом буде Україна». От ви любите Шевченка, я люблю Шевченка. Та? А що ж мені є такого шевченківського, як у нього було? Хай би кожен спитав, отак любити Україну, як він. Тоді б нам краще було, якби кожен у собі шукав Шевченка. Набагато б краще було. І я хочу сказати, що особисто, якщо ви спитаєте мене, за що я його найбільше ціную, за що його варто цінувати. От ви знаєте, коли я готувалася, перше питання в мене було, хто ж для вас є Шевченко? Хто він? Дякую за це для вас особисто. Дивіться, поет могутній, пророк, який провидів навіть те, що з нами зараз відбувається, художник від Бога, а ще його оця націотворча місія. Він її виконав. Ви подивіться, коли народився Тарас Григорович, 1814 рік. Історики називають цей час руїною. Це була руїна. Значить, всі національні змаги вже позаду. Гайдамацькі бої, і Богдан Хмельницький, і війни козацькі за Україну вже позаду. Січ розгромлена. За чверть століття до народження Шевченка. Отут у нас 1776 рік, 80-ті роки 18 століття. І вже немає на мапі назви Україна, Малоросія. Яка належить, ви подивіться на карту Російської імперії того часу, Варшавська губернія, Люблінська губернія, Єкатеринославська губернія, отакі губернії, і Литва їм належала, і Польща належала, і Україна з потрохами, руським царям, розумієте, вони все не могли наїстися. І от народжується цей хлопчик, це просто, знаєте, це інстинкти, інстинкт самозбереження, інстинкт самоврятування нації. От треба народитися цьому хлопцеві. Мати його була з Бойків, з Карпат, а батько був з Центральної України. І цей хлопчик дуже любив слухати, як кобзарі проходили селом, грали на кобзах і щось співали там про Січ, про козаків, про Гонту. І дід Іван сидів на призьбі коло малого онука русявого,
Там діти бавилися, щось там мишей ловили в полі, щось там з собачками гралися. А Тарас все прислухався, щось дідусь розказує. А дід був козаком на Січі, він розповідав, яка була воля, яка слава, як ми воювали, як на трапезунт ходили. І оце хлопець все в себе вбирав. Уявляєте, як це добре, що це все відбулося. Так от, за що я шаную Шевченка? Він народився в той час, коли не було слова «Україна». Коли кілька десятків разів уже видавали укази, емські, валуївські, всякі, різні, після нього, до нього, коли він жив, про заборону української мови, бо такої немає, бо це мужицька сільська мова, бо це діалект руського язика, розумієте? Як же, коли мільйони людей живуть? Русифікація була повна. Повна. А дивіться, що таке взагалі? От мова, і що таке, коли визнається народ нацією? Десь в Африці бігають і зараз такі племена, їх 30 чоловік там, які розмовляють по-своєму, майже ніхто їх не розуміє. Якщо вони видадуть твір, в якому буде видруковано пам'ятник оцей на листках, видруковано ось ми, про нас, чи там якась сага їхня, чи що. Має бути пам'ятник оцей рукотворний, словесний. Ну, творцем нашої мови являється Іван Петрович Котляревський, тому що мова сучасна українська, вона ж, ви розумієте, вона живий організм, і вона розвивалася ще з часів Київської Русі від церковно-слов'янської, старослов'янської мови, і була в такому весь час в такій еволюції. Ще Гоголь не вмів говорити українською мовою, але він її слухав по селах. І говорив так і російською, і українською. А Шевченко, народившись в центральній Україні, часів Котляревського переважало, вважало, що правильна мова – полтавсько-харківський оцей напрямок. А Шевченко народжується в центральній Україні, і це воно і географічно центрально, і там всі оці говірки якби і до Заходу недалеко, і до Львова недалеко, і до Дніпра. Всі говірки переплітаються разом. Так, але там вони, виходить, там найчастіша така центральна українська мова. І тут от пощастило і нам, і йому. Але дивіться, що йому треба було затямити? Це треба було, щоб в цьому хлопцеві народилась така почуття справедливості і несправедливості. Чому ж це так? Дід ще живий, отаке розказує, кобзарі сліпилом ходять, співають, а чому ж цієї Січі нема? І він чує, що там Україна, Україна, а в школі навіть і слово «Україна» не кажуть, і не пишуть про неї, і не можна писати. Тому нація творча. Шевченко, за що я люблю і вклоняюся низько, на колінах. Він створив нашу націю у слові. І я про це написала вірш. Тому що те, що не має імені, воно не існує. От забіжить якась дитина така, ой, там хлопчик пробігав, щось там водички попив, кудись побіг, там дівчинка щось там погралась, хтось тут пробігав мимо. А коли спитаєш, хлопчик, як тебе звати? Там Петро, да? А ти, дівчинка, вже є ім'я, а відкиляти прізвище, і все, вже є. А коли імені нема, нема. От у України не було імені, уявляєте? Я хочу зараз зачитати цього вірша, присвяченого Тарасу Шевченку. Це мій вірш про силу слова. Я його знаю на пам'ятну хвилююсь, тому щоб не збитись. Яке вогненне слово мовлене, що піднялось пітьми віків живих, і мертвих, і ненароджених нащадків славних козаків. Без слова вашого і чину змаліло б місто, знеблось село. Були б ми женщини і мужчини, електорат, населення, мурло. Те не існує, що немає імені, ріка без назви – лиш вода, земля без назви – не країна, забудьки в гетто і не в дах. І горем сповнена повінця, заклякла б тінь окрайниця, малоросійська гречана провінція, де син не зна свого отця. А ви гриміли, це я до Шевченка, а ви гриміли, Україна, і виривали з небуття. Як важко полюбить руїну, як гідно їй віддати життя. Хоч пломенів вогонь Шевченків, нас у глухий загнали кут. Та не була даремна жертва Грушевського, героїв крут, бійці УПА, еліта нації, напрю вставали козаки.
і вояки, і гинули в лісах повстанці, як на Січі звитяжні козаки. В гулагах вашу іскру Божу сини вкраїнські берегли, як віяли вітри ворожі, та погасити ватру не змогли. Повстала вільна Україна, а ми усе чиїсь раби, хто розгубивсь, хто на колінах, в чиїх руках кермо доби. Ми в незалежній Україні на галасливу маячню марнуєм час. Вслухаймось, Кобзареве, слово нині, як далі жить, підкаже нам Тарас. І ви знаєте, в 2014 році ми ж святкували 200-річчя. 1 березня окуповано Крим, а 9 березня ми пішли до Шевченка, це стояли. І в мене прямо там народилися такі дві строфи. І сонечко зійшло, і радість промовляє Тараса з ювілеєм, привітай. Але кремлівський карлик зазіхає на рідну землю, на цвітучий край. Вслухаймось, Кобзареве, слово нині, небесна сотня на підмогу кличе нас. Рятуйте Крим, пильнуйте Україну, ось що сьогодні каже нам Тарас. Дякую вам дуже за такі вірші. Вони актуальні і сьогодні. Оце моє ставлення, і хто для мене Тарас Шевченко, і не тільки для мене, тому йому ціни немає. І знаєте, сказав один польський науковець, літературознавець, я зараз прізвище не пригадую, він сказав, що нашому Адасю Міцкевичу знадобилося кілька десятиліть, щоб його книжки, його поезії пішли під людські стріхи, у людські домівки. А Шевченкові це не треба було. Він сам із тих домівок взяв те слово, взяв ту пісню і народу її повернув. І створив Україну. Бо його вірші розходилися записочками. Коли до нього прийшов Гребінка і Сошенко прийшли до нього в гості, українці там, земляки в Санкт-Петербурзі, а він лежить на дивані, там щось відпочиває, вони кажуть, Тарасе, ходім, нас на вечір запросили там до панів в Санкт-Петербурзі. Світське життя вже почалося, він в білих штанцях ходить, елегантний такий художник, модний. От. І вони так сидять, він там вбирається, миється, голиться, а вони кажуть, а що тут там у тебе за кошик такий під ліжком стоїть? А він каже, та то там всякий непотріб. А той Сошенко взяв, витягнув, дивиться, а там такі і пожмакані всякі листочки, оце як у нас тут були. І розкриває, розкриває, а там світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає, поема «Сон». І так далі. Він каже, Тарас, а що це? А хто це написав? Він каже, та то я так з нічев'я, коли час є, або коли там щось досада якась візьме. Та ти що, та це ж про Україну, та тут такого, та давай понесемо сьогодні, почитаємо. І вони забирають ті всі записки, пом'яті всякі, недбало закинуті туди, несуть на цей вечір світський. А там вже були і українці, художники, і поети, ну як Росія ж вона ж асимілювала в себе, тягнула до себе таланти. І все, і запалало, і загорілося. Як казав Євген Маланюк, це Шевченком усе зайнялося, як полум'я. І почали переписувати, не було ж ні ксероксів, звісно, ні комп'ютерів. Він не друкував. І пішло по Російській імперії. І там кругом Україна, Україна, Україна. Зазвучало все. Словом тоді народив Україну, не Малоросія. Лесю, дякую вам дуже за те, що прийшли сьогодні, розповіли. І про вас, ваші великі фоліанти шевченкяна Придніпров'я. Я ще два слова про те, що сьогодні робиться. Можна сказати, що так, трошки у нас? Так, будь ласка, давайте. Дивіться, що відбувається. Учора, я сказала, що коло пам'ятника були. Це ж не все. Ще були в Слові просвіти, відбувся концерт, співали пісень, читали вірші. Але це лише частинка, яку я бачила, де я була. Університети, я думаю, я не можу за всі сказати і за школи. Зараз просто ми живемо в цей складний час ковіду, коли все якось якби підпільно, і ти не маєш змоги туди піти. І тебе туди не запрошують, бо нікого не запрошують, бо це от маска і все заборонено. А онлайн все відбувається. І от буквально сьогодні, і вчора,
І завтра, ще і післязавтра, тривають оці шевченківські наукові читання, все українські. Сьогодні я онлайн, сидячи в себе вдома, ми всі підключені на платформі Zoom, все українські читання. Сьогодні читала з Кіровоградського університету, він південноукраїнський, називається Педагогічний університет імені Володимира Мельниченка, професор Світлана Ковтюк, здається, вона читала абсолютно блискучу, потрясаючу лекцію про Шевченка. Завтра у нас міст із Познанським університетом. Післязавтра ще конференція. Тобто заходи з вшанування Шевченка продовжуються. Це робиться. До них можна приєднуватися. І Шевченка багато не буває. І люди не сидять, склавши руки. Вони, слава Богу, існує оце вже техніка. Ковід нас хилить вниз, а техніка дозволяє нам все-таки триматися у форматі, розправляти плечі і говорити про Шевченка і про Лесю Українку, і про наших улюблених поетів, письменників. Дуже дякую вам, Лесі, що ви сьогодні прийшли, що ми так добре з вами поговорили і вшанували пам'ять Шевченка. Дякую, що покликали. Спасибі. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шахімат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрити» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрити» у Facebook. На все добре!